Щодо коаліції, що хотіла сказати? Хотіла, колеги, всіх нас з вами заспокоїти, заспокоїти всіх громадян України. Коаліція є, це фактична коаліція олігархату, вона працює, ви можете бачити, що на цьому тижні приймались всі закони, які... Ну, які виносилися в парламент, ну, і не тільки закони, і не тільки закони, і інші рішення, зокрема, про звільнення генерального прокурора і так далі. Що насправді відбувається? Відбувається зараз просто пошук юридичного формату для легітимізації коаліції на двох. Тобто їм просто потрібна юридична оболонка.